ранок наш продовжується. Спілкуємось ми не тільки з Тудором вдвох. І цей дует ранкової розбавити завітала Ірина Мартин. Це керівник театру вогню «Firelife». І сьогодні вона буде розповідати нам про майстер-класи, які відбувалися. Я знаю, Тудор, що мав представити. Про які кастинги, вони організовують. Театр вогню «Firelife», привіт, я так завжди, я вас оголошую так зазвичай на різних заходах. Театр вогню «Firelife», і у вас завжди змінюється склад учасників. І зараз, так розумію, що буде теж збільшуватися кількість учасників. Чому кастинг ви проводите? Вам замало ваших людей, які є в «Firelife» театрі? Ну, у нас якби є основна частина, а так ті люди, що змінюються, це може бути таке, що ось, наприклад, одна дівчина пішла в декретну відпустку, хтось приїхав в інше місце. Хто це у вас пішов в декретну відпустку? Що це за натяки? Одна вже пішла. Серйозно? Вже рік, так, пішла. Так. Ми вітаємо. Дехто переїхав в інші міста, дехто просто вирішив, що хоче займатися іншою справою, тому ми і шукаємо і нових учасників, і також хочемо розширювати колектив, щоб можна було робити більш масштабні виступи і більшу кількість виступів. Скільки вас наразі є? 10 чоловік. 10. А скільки вам треба? Ну, було б класно, 15. 15, щоб так встигати все абсолютно. Так. Ірина, я була на кастингу, це точніше інформація не для Ірини, а для глядачів і для Тудора, тому я знаю, як там все відбувалося. Тобто ти хотіла так, стати... Так, я не хотіла, я і хочу стати. І вогнетривкі костюми тебе? А ні, я зрозумів, ти дівчинка, я зрозумів. Ти хочеш ці, от у них є такі зі шкіри такі костюми. І невірна відповідь. Як із серіалу «Ігри престолів», там є такі... Невірно, Тудор, я просто... Ланістерко! Володіти хочу, Тудор, ще одною стихією вогняною. Отож, як відбувалося, я знаю. Але, Ірина, розкажи, будь ласка, детальніше, в якій формі це відбувалося, скільки людей завітало? Ну, коли ми проводили кастинг, ми просили людей спочатку нам призвонити, попередити, що ми орієнтувалися, яка кількість людей прийде. І у нас з самого початку було заплановано, що буде 5 етапів кастингу. Поки що пройшов тільки перший етап, де ми провели невеличкий майстер-клас із першими базовими елементами, які потрібно вивчити для вогняного шоу. І також якби знайомство з учасниками. А які базові елементи? Можна музику, я зараз продемонструю. Якщо я не забула, то Ірина мені підкаже і допоможе. Так, у нас є такі тренувальні пої. Оце називається пої. Це тренувальні, так? Тренувальні, так. Вони не горять, не запалюються. Я забула, як називається цей елемент, чи правильно я його зроблю, я не впевнена, а Ірина розкаже, що це за елемент. Чого? Так, це вісімка елемент, це базовий. Ось Іванка робить таку двобітну. Можна ще зробити двобітна, трьохбітну. Так, коли вже три кола робить кожна рука. Ага. Ну, речі, це самий початок. Ще це самий початок, я хотіла якраз сказати, що це найважчий елемент. Метелик? Так, ще, я це бачив. Ну, це дійсно ми... А потім колосок. Так. А що є найважчим? А це базові елементи. Так, це базові елементи. Ну, а найважчий – це вже якби вищий рівень. Це не можна сказати, що тільки один елемент, тобто елементів є багато. Хорошо, взагалі це така справа, що ну, я займаюся вже орієнтовно 6 років і завжди є чому вчитися нового. Тобто немає такого, що все, я вивчив, знаю все. Там все складніше і складніше є далі. А чим замовлений саме такий п'ятиетаповий кастинг з метою перевірки бажання і витривалості, і наполегливості конкурсанта? Чи все-таки, аби якомога ширше дозволити йому проявити себе? Ну, якби ти сама, можна сказати, відповіла на це питання, тому що дійсно ми хочемо перевірити і наполегливість людей. Тому що буває, що люди так хочуть почати займатися, приходять одне-дві заняття і в них не вистачає терпіння, бо це така справа, що треба іноді одне й те саме повторювати. Ну і цей бар'єр треба перебороти, перейти. І тоді вже починається ось цей кайф і насолода від цієї справи. Чи є шанси у людей, які до цього серйозно не займалися спортом і танцями, влитися в вашу команду? Звичайно, є. Ну, спорт, танці і гімнастики, вони дають... Вогнем вмітеплювати.
Дивно. Ці всі заняття вони дають просто як допомогу у вивченні фаєр-шоу. Тобто, хто займався гімнастикою, тому трохи легше. Але це не завжди так. Тобто, це все індивідуально і може навіть з нульовим рівнем оволодіти цією справою. А пожежники в минулому можуть до вас? Такі пожежники перевертні до вас. До речі, є в команді, правда, пожежник? Є пожежник в команді. Бо це обов'язково, чи це він дзвонить нам зараз? Давайте послухаємо нашого глядача, після Ірина відповість на питання. Доброго ранку. І ви, вони похожі упражнення. Наскільки це може мені допомогти, якщо сравнювати з іншими конкурсантами? Це перший вопрос. І другий вопрос насчет безопасности. Понятно, ті, хто вже пройшов кастинг, вони вже більш опитні, але все одно, в тому числі на подобних презентаціях, у вас на случай всього є врач для того, щоб оказати першу необхідну допомогу. Пожалуйста. Рахунок першої допомоги і безпеки, це в нас так, у нас є певні правила по техніці безпеки, яких потрібно дотримуватися. І ті, хто були на першому етапі, вони ще не працювали з вогнем. З вогнем буде знайомство тільки на п'ятому етапі, на заключному. І протягом п'ятий сезон. Так, як п'ятий сезон. Я просто «Ігри престолів» дивлюся зараз, і в мене це, знаєш. А що на першому етапі? На першому те, що я розповіла. Знайомство з базовими елементами та якби знайомство учасників один з одним. А на другому? На другому треба вже вивчити як зв'язку елементів і зробити її синхронно цим учасникам. Так я записую, що мені треба буде домашню роботу. Ми даємо домашнє завдання, яке потрібно буде виконати і показати на третьому. І на третьому ми будемо давати вже інший реквізит. Не поя, а в нас є ще стафи, це палиці, які горять з двох кінців, і віяла. Це такі конструкції з п'яти спиць із фітилями. А Четвертий – показати, що на третьому етапі людина вивчила із новим реквізитом, і на п'ятому вже буде з вогнем. З вогнем. А на шостому? Шостого нема. Шостий, ми вас приймаємо. Шостий – це ми вас приймаємо або… А, до речі, буде якась посвята там у фаєрші? Це так, я тут… Є якась посвята? Ну, посвята можна так… Нарікають лицарем вогню. Знайомство з вогнем – це є така своєрідна посвята, тому що це, коли ти крутиш вогонь, в тебе виникають такі відчуття, які не можна ні з чим зрівняти. Ти вже ніби як вливаєшся в цю стихію, і воно захоплює і забирає тебе вже повністю. До речі, зараз згадав, що у кінофільмі «Голодні ігри», да? Там здається, що у неї горіла, ефектно горіла сукня. Ви черпаєте десь натхнення, там, що ви дивитесь для того, щоб удосконалити якісь елементи. Ну, я бачу вас в роботі досить часто і велику кількість разів, і ви намагаєтесь, мені здається, там, ну, кожен сезон, це називається у нас теж, сезонне щось привнести нове. Так, звичайно, потрібно постійно дивувати глядачів, тому що не можна стояти на місці, потрібно розвиватися. Ми відвідуємо різні майстер-класи, їздимо на фестивалі вогню, як так воно називається. Ну, у нас Лужу Радіви теж організували. Так, і ми також тут організували цього року в травні. Потім дивимося відео, спілкуємося з колегами з інших міст, самі десь із снів знаходимо ідея. Ось так. Із снів? Так. Тобі сниться, як ти гориш, палаєш. Не як я горю, як навколо горить. Навколо все горить і палає. А ти Таргаріон. Таргаріони не горять. Тому що ти мати драконів. Ну, так, як я людина, яка не дивилася цей серіал, подивлюся обов'язково, тому що бачу, що тут дуже захопив. Вже в четвер відбудеться другий етап. І ті, хто на першому етапі не були, от зараз подивилися і виявили бажання долучитися, вони можуть приходити на наступні етапи? Чи якщо потім у них є базові знання? Ні, ми можемо, як в індивідуальному порядку, допомогти тим, хто приєднається до нас на другий етап, нас догнати тих, хто був на першому етапі. Тобто ймовірність збільшення конкуренції, вона досить висока. Так, скільки у вас учасників наразі прийшло до вас на майстер-клас? На майстер-клас прийшло 9 учасників. 9. В основному дівчата, 8 дівчат і один хлопець, тому ми будемо дуже раді хлопцям. Ага, тобто потрібно в команду більше хлопців, ніж дівчат, так? Ні, ми дівчата і хлопці потрібні, звичайно, але так, ми зараз акцентуємо на пошуках хлопців. А от ті, хто пройде успішно усі 5 етапів, вони одразу будуть тренуватися з уже досвідченими учасниками вашої команди? Чи це будуть окремо? Шостий секретний етап.
Ну, звичайно, одразу аж до такого рівня це не вдасться дійти. Це буде як окрема група, з якою ми будемо йти, але старатися швидко йти, наздогнати основну групу, можна так сказати. Бували у вас випадки, коли щось згоріло навколо, незаплановано? Ну, дрібниці, якщо якась рослинка була. Дрібниця, там лавочка. Дрібниця, пів села спалили. А так ні, так все безпечно у нас. У нас є вогнегасники, аптечка, все, ну, все по правилам. А скільки годин в тиждень ви тренуєтесь, або навіть в день? Ну, у мене тренування щодня по 2-3 години. Ви тренуєтесь самі чи? Це які групові разом з командою? Разом з командою. Так. І це все під музику? Ну, під музику. У нас є і розминка, і розтяжка, і підвищення фізичної підготовки, там віджиматися, постояти в планці. Я подумаю на тебе. А вогнем ще не дихаєте вогнем? Факіри є серед вас? Звичайно, є. Але це в основному хлопці. Я, до речі, коли була на кастингу, то Юру Кочета питала про те, чи можна дівчині. Він каже, що потрібно мати дуже сильні легені, так? Дуже сильні легені, і навіть є спеціалісти цієї справи, які проводять майстер-класи і не дозволяють дівчатам відвідувати майстер-клас саме з видування вогню. Я ж думала, це небезпечно. Просто. Це виявляється не так вже просто. Просто так. Скільки в середньому йде підготовка людей перед тим, як взяти в руки вогонь і вперше з ним вже займатися? Ну, ось якщо працювати, і працювати регулярно, то за місяць можна вперше взяти. Але це не означає, що ти з вогнем зробиш максимально складні трюки. Це будуть ті ж самі базові, які ми, ось, наприклад, тільки що показали, їх можна зробити з вогнем. Ну, ти боїшся вогню? Ні. А скільки можеш дивитися на вогонь? Вічно! Це було питання відповідь очевидно. А коли інші працюють? Коли інші? Це теж дуже цікаві відчуття, коли ти завжди виступаєш, а потім опиняєшся на місці глядача і подивитися на це також приємно. Ви проводите якісь там, переглядаєте свої виступи, ви аналізувати? Аналізуємо, переглядаємо по декілька раз. У повільненому режимі переглядаємо. Але погодьтесь, що зазвичай це не видно, тому що люди не дивляться, чи рівно вони крутять оці пої, чи в одній площині, а зазвичай це сама ефектність, вона якось нівелює ці всі помилки. Ну, можливо, так, більшість цього не бачить, але коли ти сам знаєш, що було щось не ідеально, не рівно, і напевно, глядачі, які вже бачили багато раз, вони можуть помітити. Також можуть помітити люди, які займаються цією справою. Ну і ти сам це бачиш, всі помилки. Ну і ви пріоритет ставите на професіоналізм, так, і на відточену майстерність. На синхронності, на професіоналізмі, на рівності, на ідеальному. От ми згадували про інших людей, які можуть дивитися на виступи. Багато у нас фаєрщиків, так їх називаємо. Людей, які займаються в театрі вогню в Ужгороді і в Закарпатті в цілому. Ну, популярний саме цей вид мистецтва? Саме по кількості людей я точно не зможу сказати, але те, що вже зараз колективів більше, ніж було раніше, це точно. Тобто кожен рік вони збільшуються? Три колективи в середньому, ну і в Нижньому селищі є один колектив. Ого! А як так, називається? Так, там діти займаються, Fire Village. Це і для діток, так? Ну, підлітки там. Діти і підлітки, 10-13 років. Які найближчі плани, якісь проекти нові організовувати? Привідкрити нам трохи секрети свої, що зараз готується? Чесно кажучи, ми не дуже так привідкриваємо секрети. Ми любимо тримати інтригу. Так, і тримати інтригу. Ну, є нові ідеї, нових постановок. Також вже думаємо про наступний фестиваль, який буде наступного року. Ми врахували купу нюансів, які ми хочемо і покращити, і зробити ще більше вау, і ще більш масштабніше. Тобто є над чим працювати. І ми сподіваємося, що все у вас буде виходити, і нова команда влиється в вашу вогняну сім'ю в нашій студії. І буде у вас дідовщина. Туди. Вогнена. Вогнева. Як правильно сказати? Ірина, ми після ефіру про це поговоримо. Ірина Мартин, керівник театру вогню Fire Life в нашій студії. Говорили ми про майстер-класи з вогню, які відбувалися, які будуть відбуватися. До речі, Ірина, ви можете запросити ще всіх бажаючих, які можуть приєднатися до кастингів.
Запрошуємо в четвер ввечері о 7:15 приєднатися до нас на черговий етап кастингу до нашого театру, який відбудеться біля 6-ї школи в місті Ужгород. Отож, всіх запрошуємо, Іван. Мешканці будинків навколишніх запрошуємо подивитися на а, до речі, шоу. Було багато глядачів тоді, коли ми там тренувалися. Ну що ж, зараз ми потроху наближаємося до завершення нашого ефіру про те, що з Тодором будемо прощатися з вами. Отож, дочекайтесь нас обов'язково.